Вітаю! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 листопада. Сьогодні у випуску. Більше півсотні вакансій. Сумчанам з обмеженими можливостями пропонують роботу. Доступні ціни. На Сумщині з'явилася ще одна комунальна аптека. Фантазія та вмілі руки. Медики Сумщини взяли участь у творчому конкурсі. Інвалід не означає непрацездатний. Під таким гаслом у Сумському міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій з нагоди Міжнародного дня інвалідів. 15 роботодавців запропонували більше півсотні варіантів. Яку роботу шукали люди з обмеженими можливостями – дивіться далі. У Сумському міському центрі зайнятості відкрився ярмарок вакансій для людей з обмеженими фізичними можливостями. Потенційні працівники активно шукають роботу до душі. Олександр за освітою юрист, тож і посаду хоче відповідну. Ви розумієте, я інвалід, війни третьої групи. Так що особо так сказати, фізичної роботи, к сожалению, тільки вдома можу кое-які робити. В світі того, що у нас в країні просто, я так кажется, переизбыток юристов, экономистов, финансистов. Вот по моей специальности работу найти трудно. Ну не то, что трудно, а именно, чтобы отвечало и моим запросам, и запросам работодателя. Загалом на ярмарку шукають працівників 15 роботодавців. Пропонують понад 50 вакансій, більшість робітничі. Так підприємство «Стиль» запрошує на роботу швачок. Кількість робочих місць не обмежена. Тим, хто голку тримати не вміє, пропонують навчання і виплату 70% від заробітної плати. На даний момент ми виконуємо державне замовлення, пошиваємо спецодяг на армію. Робота стабільна, зарплата виплачується стабільно, соціальний пакет повністю виконується. Умови, всі створені умови для того, щоб інваліди працювали. Машинобудівники запрошують комірників, підсобних працівників та інженерів з технічного нагляду. Запевняють, головне – бажання працювати. Робота є завжди. Ми до них відносимося як до нормальних людей, ну, до здорових людей. Ми взагалі дуже вдячні центру зайнятості за таку можливість, ну, безпосередньо поспілкуватися з людьми. Так вони до нас ближче. Налагодити якісний зв'язок пропонує кол-центр мобільного оператора «LifeCell». У зв'язку з розширенням взяли б на роботу за 30 працівників. Щоб працевлаштуватися, потрібно пройти співбесіду та навчання. Наверняка дзвонили хоч раз своєму мобільному оператору. Дзвонили? Дзвонили. От це ми. Тобто ми приймаємо дзвінки входящі. Питання можуть бути дуже різні по услугам оператора. Тобто це заміна тарифного плану, підключення різнообразних услуг, також розходи по номеру. Тобто, ну, любимі питання абонентів. Где делись деньги? Вот. Ну, в принципе, в этом и заключается наша работа. А ось компанія «Ділові перспективи» шукає консультанта з економічних питань. До його обов'язків входить спілкування з професорами усього світу. Тож головна вимога – знання англійської. Ми публікуємо наукові журнали зі всього світу, тобто люди з Азії, з Америки, там, з Австралії, з Європи присилають нам свої статті, та ми публікуємо та насилаємо у бібліотеки та безпосередньо людям наукової сфери. Ярмарок вакансій, говорить заступник директора центру зайнятості, унікальна можливість для людей з обмеженими можливостями. Це реальні вакансії із офіційним працевлаштуванням, із соціальним захистом, із пакетом соціальним пакетом обов'язково. Тобто всі роботодавці, які заявили сьогодні вакансії, мають реальну потребу. Тому треба сьогодні тільки мати реальне бажання працевлаштувати на ці вакансії і мати, звичайно, що відповідну освіту або фах для того, щоб потрапити і мати, отримати цю роботу. Загалом на обліку міського центру зайнятості перебуває понад 300 інвалідів. З них більше 80 вже працевлаштувалися і відкрили власний бізнес. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Жителі села Хоружівка більше не страждатимуть через відсутність аптеки. Депутат обласної ради Віра Лаврик добилася, аби у населеному пункті з'явився комунальний заклад, який забезпечить людей необхідними ліками за доступними цінами.
Недригалівський район, село Хоружівка. Протягом кількох років місцеві мешканці вимушені були їздити до районного центру, аби придбати ліки. Віднині необхідність таких поїздок відпала. Тепер у селі є своя аптека – комунальна. Звичайно, задоволені. Кожен раз у район їхати, а тут по місту, як той казав. Я думаю, що люди всі довольні будуть. Тут багато хворих теж, і так як бабушкам кудись їхати, чи таким людям, що не мають змоги поїхати. Я думаю, дуже будуть довольні всі люди. Як сказали, вже це буде здешевлення цін на ліки. Все ж хорошо для людей роблять. Ми раді цьому. У відкритті аптеки бере участь депутат обласної ради Віра Лаврик. Саме вона опікувалася тим, аби необхідний для населеного пункту медичний заклад з'явився якомога швидше. Коли я йшла на вибори депутата обласної ради, це від людей мені був такий виклик, що в такому селі є приміщення, але треба довести його до того ситуації, коли зробити ремонт. І ми разом із домовилися з Петром Андрійовичем Ющенком і з Віктором Андрійовичем, що директор цієї агрофірми Григорій Михайлович і Володимир Іванович Сапсай допоможуть. Зробили все облаштування, зробили ремонти. І ми відкрили не тільки для цього населеного пункту, а тут рядом і Томашівка, і Гринівка, Бесидівка, Колишівка. Це всі ці села, які будуть тут обслуговуватися. Микола Петрович Коваленко підтримав цю ідею. І Суми Фарм, звичайно, комунальний заклад, по депутатському запиту моєму, зробили таку добру справу. Відкриття у Хоружівці комунальної аптеки є подією районного значення, говорить голова Недригалівської РДА. Це дуже важлива подія, враховуючи те, що Хоружівка війшла в об'єднану Недригалівську громаду, то це подія для всієї Недригалівської громади також. Тому що ми аналізували ціни, які пропонують комерційні аптеки, вони майже на 30% дорожчі, ніж пропонує цей заклад. Створити нову аптеку було непросто, розповідає очільник комунального підприємства «Суми Фарм». Але зазначає, завдяки підтримці обласної та місцевої влади, а також бізнесу, що працює у Хоружівці, всі проблемні питання вдалося вирішити. Тож нині жителі села мають змогу купувати ліки за найдоступнішими цінами. В нашому підприємстві нема різниці на націнки на ліки. Ми багато обслуговуємо і сільські місцевості. У нас націнка одинакова, що в місті, що в селі. Тому сьогодні ми вже проаналізували порядок цін. В даній аптеці в Хоружівці ціни відрізняються від навіть недригайловських в сторону зменшення. Одна з головних проблем, що заважала створенню аптеки – кадрова. Місцевого фармацевта не було, а постійно їздити до Хоружівки з інших населених пунктів медики не погоджувалися. На допомогу прийшла агрофірма, яка надала молодому спеціалісту квартиру у новому будинку. Він був зведений кілька років тому в рамках проєкту забезпечення житлом працівників соціальної сфери, і нині ці наміри втілюються у життя. Директор агрофірми «Хоружівка» зазначає, скоро тут оселиться одразу кілька сімей. 12 квартир вже готові, завезена мебель повністю, кухонь, закуплені ванни, бойлери за водонагрівання, санузли поставлені, можна заходити і проживати в цьому будиночку. Розширення мережі аптечних закладів на Недригалівщині продовжиться, запевняє депутат обласної ради Віра Лаврик. За її словами, вже є домовленість із районною владою про те, що комунальна аптека незабаром відкриється у Недригайлові. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТІВІ. Та, що оберігає. Страхова компанія «Оранта» святкує 95-річчя. 25 листопада 1921 року почав діяти «Укрдержстрах», який 93-го року змінив свою назву на «Оранта». Нині по всій Україні діє понад 500 відділень організації. На святкуванні дня народження «Оранти» у Сумах побувала і знімальна група АТІВІ. Святкування розпочинається з класичної музики. Спеціалістів галузі страхування вітає оркестр Сумської філармонії. Вітаємо Петра Григоровича бурхливими оплесками. Першим нагороду отримує Петро Григорович, начальник Лебединського районного відділення. Ми входимо в п'ятірку кращих відділень по Сумській дирекції. За цей рік
ми виплатили страхових, по страхових випадках близько 200 тисяч гривень. Це тільки наше районне відділення. Святкувати день народження страхової компанії прийшли і колишні її працівники. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття. Я хочу сказати, що на двері нашої з вами компанії відкриті. Ми вас не забули і не забудемо. І велика шана вам і низький уклін. Орантою, говорять страховики зі стажем, пишаються. За всю мою трудову діяльність саме лучше отут було нам робити, саме тільки лучше. Ми були, нас так згуртовували, ми участвували в самодіяльності, ходили в походи скрізь, їздили і по Прибалтіки, і по турпутівкам. Для мене це велика дата. Я довгий час попрацювала в страховій компанії «Оранта». В Сумській обласній дирекції дуже гарний колектив, дуже гарні люди працюють. За запрошення та організацію свята дякують Наталії Резник, керівнику обласної дирекції «Оранта». Вона працює у сфері страхування з 1980 року. Современное страхование, оно уже переросло во множество видов страхования, больше услуг и конкуренция уже. Если тогда мы были только одни, то сейчас уже много страховых компаний. Это лучше для клиента, он может почувствовать разницу, и каждая компания борется за клиента. Ну, то, что это такой, как бы такая дата, говорит о том, что это мощнейшая на Украине страховая компания, которая имеет разветвленную сеть агентскую и представительскую, и имеет возможность достать до любой точки и предоставить страховые услуги. На всіх працівників відділень «Оранта» у Сумській області чекають святкові премії, а керівництво дирекції вже готується до святкування ювілею – сотої річниці від створення Національної акціонерної страхової компанії. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Вони встигають все – і рятувати людське життя, і робити це життя прекраснішим. У Сумах відбувся другий завершальний етап конкурсу образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва серед працівників закладів охорони здоров'я. На що здатна лікарська фантазія і вмілі руки – дивіться далі. Вони мають хист не лише до медицини. Вартові здоров'я і життя вдень, ввечері стають митцями. У вільний від роботи час працівники закладів охорони здоров'я беруться за пензлі та голки і починають творити. Кращі роботи стали експонатами другого завершального етапу конкурсу ужиткового мистецтва. Я вражена. Медичні працівники виявляються такі талановиті. Бісер мене, ну, взагалі, це наскільки праці, скільки вкладено, ручна робота. Моя робота тут представлена у вигляді пазлів, репродукція картини Моне. Кожна робота – це частинка жіночої душі. Наші жінки, вони українські, самі найкращі, і наші золоті руки вміють творити дуже гарну красу. Автори цієї краси – працівники з Сум, Лебедина, Краснопілля, Шосткини, Дригалова, Глухова та інших міст регіону. Майже 40 медичних закладів, один коледж і два училища представили свою творчість на виставці. Це робота така, що, ну, заспокоюєшся, думаєш про все хороше. Много восторга, я просто поражена іскусством. Я сподіваюся, що це вдохновить моїх колег. Я нафотографувала, покажу все. Ну, в общем, я думаю, що ми будемо продовжувати приймати участь в подобному конкурсі. Побаченим вражені посадовці говорять, виставка зайвий раз доводить, наші лікарі талановиті в усьому. У них не тільки золоті руки, але у них ще золоті серця і така душа. Ведь ви розумієте, чоловік, який робить це своїми руками, він не може бути безразличним. І мені дуже-дуже приємно, що у нас їх стільки багато. Завдяки нашим дієвим профспілкам галузі охорони здоров'я все-таки вдається між сірих буднів знаходити у такі святкові дні, навіть в таку от осінню не дуже погожу днину. Вони разом з медичними працівниками подарували всім нам сьогодні свято, гарний настрій.
Всі, хто представив на виставці свої роботи, отримали диплом учасника. Спеціальний приз за найоригінальніший виріб дістався лікарі-ординатор обласної лікарні. Її мило ручної роботи не залишило журі байдужим. Медики всебічно обдаровані люди. І ми, і колективи, і медики мають не тільки кваліфіковано, грамотно, добре працювати, віддавати себе і свій талант, професіоналізм хворим. І лікують, як ми говоримо, не тільки тіло, а й душу. Кращі роботи поїдуть до Києва, тож про таланти медиків Сумщини незабаром дізнається вся Україна. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ і нехай все вийде якнайкраще.